їхніх руках пісок перетворюється на справжнє диво. Оживаючі картинки плавно змінюють одна одну, несуть глядачів світ краси, доброти та гармонії. Світлана Воронцова мистецтво пісочної анімації вибрала для себе за покликом серця. Картини з піску малює вже 4 роки. Коли я почала, якраз був перший номер поставлений за 2 тижні. Це було дійсно дуже такі кардинальні умови і часу було в обмаль взагалі. Але завдяки цьому це якось так стимулювало і був зроблений перший якраз новорічний номер. Любов до творчості у Світлани зародилася ще в художній школі. Все життя вона стикається з творчістю фарбами, пензликами, олівцями та іншими матеріалами, якими можна щось зобразити. Адже викладає образотворче мистецтво в муніципальному колегіумі. Я закінчила художню школу і сама дуже полюбляю саме графічні матеріали і графіку. Живопис теж малюю фарбами любими, а також дуже полюбляю розфарбовувати скляний посуд, мені це подобається, і бутилки, і якісь фужери, це дуже цікаво. Для пісочної анімації потрібна поверхня, що світиться, темне приміщення, хороша музика та зосередженість. Він має колір і більш великої фракції, ну, трошки зображення інше. Хоча більш такий мілкий пісок, він теж підходить, але за кольором він світліший. Пісок Світлана використовує кар'єрний, але він буває різний. Він розсипається при переїжджанні з одного місця на інше. І тому він трошки менший. Можна навіть манкою малювати і навіть цукором малювати. Але це не дуже зручно, тому фракція цукру і солі, наприклад, мілкої, якщо навіть це, і інший, то манка, то вона трошки крупніша. І зовсім інакше прилягає до скла, тому що є такий момент електризації піску навіть в цьому склі. Якщо він електризується, то зовсім інакше взагалі веде себе. Ну, об'єднуються як частинки один до одного, приліплюються і зовсім інакше малювати важче. У пісточній анімації, як і в інших видах мистецтва, хорошу роботу можна створити як за 2 години, так і за кілька тижнів. Тут ключове значення має тематика та душевний порив. Можеш просто їхати в маршрутці і продумувати цей номер, але не повністю і не зовсім. А може бути так, як за 5 хвилин і все, приїхав і придумав його. Буває іноді, люди навіть розповідають, я хочу ось такий номер, є життя, наприклад, намалюйте, будь ласка. Да, звісно, вони розповідають повністю свою хронологію від народження до сьогоднішнього дня. І тоді легше малювати, звісно. А якщо, наприклад, там на 8 березня або на 23 там малювала, ну зараз це вже 14 жовтня, то трошки важче, тому що, ну, я не знаю, тут придумати повністю історію спочатку треба, а потім вже її промальовувати. А малювання, звісно, починається з олівця. Всьому початок – звичайний рисунок, який ми малюємо на папері, звичайний олівець, звичайна гумка, і все це починається з цього, як маленькі такі комікси. А потім вже починаєш промальовувати в матеріалі все це.
Сюжети переважають частіше всього історія життя та історія кохання якоїсь пари. Частіше всього люди хочуть бачити саме своє життя, яке намальовано в ілюстраціях. Тобто сучна анімація – це як комікси такі, які малюються, і вони переходять з одної картинки в іншу. І людям саме подобається це бачити. Це дуже такий момент, який трогає людину, іноді навіть плачуть, сидять, іноді сміються. Ну, тобто, а декілька людей переживають це одразу. І сміх, і радість, і сльози, тобто в них все постійно змінюється. Ти малюєш, наприклад, там якісь 15-20 хвилин цю їхню історію кохання, і вона постійно там змінюється. Їхні почуття якісь, їхні емоції. І саме ось ці емоції, вони дуже цінні. Часами. Але я не люблю повторювати. У мене кожна робота зовсім по-іншому. Я її сьогодні намалювала так, повторень немає. Кожна робота, наприклад, я малюю сьогодні тут так, а завтра я виїхала на місце і малюю зовсім інакше, хоча одні й ті малюнки. І навіть іноді думають люди, що ти там щось підставляєш, що ти знаєш, де малювати, що малювати. Але все це практика і неможливо намалювати однаковий. А полюбляю я зовсім все малювати. Чи можливо взагалі порахувати вже кількість ваших сюжетів, ваших робіт? Чи це вже незвичайна кількість? Можливо. Я їх навіть зберігаю. Свої замальовки, да. У мене велика папка є, в якій я складаю. Кожен намалювала і собі я такі замальовки роблю і залишаю їх обов'язково. А от були якісь невдалі роботи? От наче намагаєшся зробити, ну не вдається. Звісно. А що ви робите в такому випадку? Полишаєте ідею робити цей сюжет, чи все ж таки до кінця? Ні, я дуже наполегливо до кінця стою. Ніколи не залишаю. Навіть якщо не виходить, я шукаю якісь нові там підходи до цієї роботи або до цього зображення. Як його можна намалювати по-інакшому, іншою технікою, або ну це потрібний час. Знаєте, буває так, іноді кажуть, час лікує. Ну от я залишаю на якийсь час. Час проходить там день або півдня, я потім знову встаю і починаю малювати. І зовсім як інакше все. Як заново, як все, ну, по-іншому. І ти вже якось доходиш сам до цього, що потрібно, ага, да, отак от потрібно було зробити. Ну і все, я само так вирішилась. Пісок має чарівну силу. Він не тільки розвиває творчі здібності, а й має лікувальні властивості. І дітям дуже подобається. Навіть зараз, ви знаєте, пісочна терапія і психологи працюють з цим матеріалом. І діти зовсім інакше. Я навіть сама спробувала навчити дитину. Вона геть інакше взагалі мислити починає. Розкривається ця дитина. Це ж повністю мілка моторика руки розвивається. Її повністю психічний стан. Вона геть по-іншому розмовляє потім з тобою. От дивишся, в неї очі горять. Взагалі, зовсім інакше. І тому хотілося б це продовжувати в нашому місці і навчати далі дітей і також дорослих. Але пісок так само може заспокоїти і дорослих. Для мене, наприклад, це, по-перше, було як хобі, як якесь захоплення, а по-друге, релаксація. Ну, я працюю в школі, тому в зв'язку з цим дуже важко, наприклад, після кожного дня, ну, звичайно, приходиш додому, це важкий день, наприклад, якщо ти побачив і навчив там приблизно 200-300 дітей. І хочеться якогось такого мистецтва для себе, просто для душі. І коли я вставала за пісочний стіл, то перші якісь півгодини це була повністю релаксація. Ти забував про все, що навколо тебе. Ти включався в цей процес, і навіть нічого, крім тебе, зображення і піску, нічого не існувало. Це як такий матеріал, який от береш, і він витикає скрізь пальці твої. І все. І ти забуваєш про все, що навколо взагалі відбувається, що тобі зробили за цей день, що було гаразне, негаразне, тобто все. Стає тільки те, що ти хочеш добути якесь зображення, яке тобі на даному етапі потрібно.
І коли ти відходиш від цього столу після години, наприклад, малювання або півгодини, то ти розумієш, що все. Ти все забув, ти просто така спокійна людина, повністю релаксація пройшла на високому рівні. Світлана провела вже безліч майстер-класів. Я теж напросилася на урок і вже готова приступати. Перший досвід спілкування з піском у всіх складається не дуже вдало, в мене так само. Перше, з чим я стикнулася, підійшовши до столу – розгубленість, що можна намалювати за допомогою цього піску. Спочатку холодний і незвичний матеріал поступово стає теплим, шовковим. Помалювавши 5-10 хвилин, починаєш розслаблятися. Ось на екрані з'являється неприступна гора. Біля її вершини зібралися дерева. А ось і хатинка. Дотик пальців із труби пішов димок. Отож, вчитися ніколи не пізно. І неважливо, скільки тобі років. Головне – відчути і повірити в це. Хотілося б навчати дітей. Я дуже люблю дітей. Люблю з ними працювати. І хочеться дійсно донести до нашої свідомості, до дитячої, до дорослої, взагалі, що це можна отримувати релаксацію за допомогою мистецтва. І якраз таке мистецтво, щоб лікувало наші душі, тому що зараз важке становище. І хотілося б, щоб діти і дорослі дуже приходили до цього, не впадали в якісь крайнощі, а приходили до мистецтва, тому що мистецтво лікує. Хотілося б якраз поставити в нашому місці як планку з пісочної анімації, як в плані мистецтва і в плані релаксації для душі і навіть допомоги тим дітям, які в ній потребують.